Політика UA на каналі Рада. Вітаю. Будемо говорити про економічні реформи. Гостем нашого ефіру є президент Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах. Пане Анатолію, вітаю вас у нашому ефірі. Щиро вітаю. Отже, на початку весни уряд наголосив на тому, що в дію буде введено 35 економічних законопроєктів, спрямованих на реформування української економіки. От, власне, як ви охарактеризуєте ці законопроекти? Наскільки вони сьогодні можуть реально покращити економічне життя нашої держави? Тема принципово актуальна, бо я був сьогодні дуже часто вносити деякі застереження, коли чую переможні реляції, в тому числі Кабінету міністрів України, з приводу того, що, наприклад, там за минулий 2017 економіка України зросла десь на 2-2,5%. І це дуже великий в лапках успіх. Так не можна, бо за попередній період, як мінімум за 2014-2015 рік, економіка України впала на мінус 17%. І ці 2% – це не зростання. Це, по суті, консервація кризи. І тому, коли уряд на початок поточного 2018 року оголосив намір внести в парламент порядка 35 проєктів законів, які повинні підсилити такі напрямки, як індустріальний розвиток, інноваційний розвиток, в цілому удосконалити промислову політику, умови для підприємництва, це було дуже правильно, але, на жаль, як часто в нас буває, це все залишилося деклараціями. І сьогодні вже декілька місяців, як всі забули про цей пакет. Більш того, ми бачимо, наскільки ситуація погіршується в контексті того явища, яке в всьому світі називають деіндустріалізація економіки. Ми втрачаємо високотехнологічні галузі, ми знижуємо обсяг продукції з доданою вартістю в загальному обсязі як виробництва, так і експорту. І на сьогоднішній день біля 70%, наприклад, експорту України – це сировина. Це дуже неефективний метод як торгівлі, так і в цілому структури економіки. Тобто та сировина, яку ми, по суті, продаємо за кордон, тоді як могли переробляти на території України? Безумовно, як кажуть, краще постачати макарони, ніж кукурузу, там, чи пшеницю, чи муку навіть. Тому ми дуже стурбовані тим, що закінчується перше півріччя, а по суті якісних системних змін на основі взаємодії уряд-парламент, безумовно, при підтримці, в тому числі і об'єднань бізнесу, промисловців, підприємців, роботодавців, таких результатів немає. А півроку вже, на жаль, закінчується. Більш того, я не часто про це кажу, але це вже сьогодні досягає рівня і національної, і демографічної безпеки. Про що йде мова? Коли змінюється структура економіки в напрямку сировинної, ми втрачаємо величезну кількість робочих місць, бо сировинна економіка ніколи не може створити необхідної кількості сучасних робочих місць для життєдіяльності людей. Це вже далі, як наслідок, висока трудова міграція, втрата кваліфікованого трудового потенціалу, і більш того, це зниження якості життя громадян. І я от вимушений назвати декілька цифр, це офіційна статистика, наша державна. В Україні зростає проблема високої смертності в зв'язку з низькою якістю життя громадян, низькою платоспроможністю. Як результат, в лапках, це просто трагічно, за 2017 рік ми втратили фактичну чисельність населення, чисельність наших громадян в зв'язку з тим, що розрив між смертністю і народжуваністю. На 100 смертей в середньому по Україні тільки 64 немовля було в минулому році. І ми втратили мінус 198 тисяч наших громадян. Тобто втратили один обласний центр. Зараз 4 місяці поточного року. Я знову вимушений формулювати, що проблема ця зростає. За 4 місяці, січень-квітень 2018 року, ми вже маємо на 100 смертей в Україні тільки 54 немовля. І в зв'язку з цим за січень-квітень загальна фактична чисельність наших громадян зменшилася на 85 тисяч. Ну, це, по суті, за рік мінімум 250, і це дуже серйозні цифри, які ще раз підкреслюють, наскільки державі необхідно виходити на програмні цільові методи, займатися економікою, якістю життя громадян, платоспроможністю, доступом до послуг, в тому числі медицинських, і, безумовно, впевненості в завтрашньому дні. З приводу народжуваності, сьогодні потрібно посилювати стимули для батьків, які народжують дітей? Безумовно. Ну, тут не тільки стимули, ви розумієте, питання
тому, що це тема окремої розмови, але коли починають розмовляти про ті ж реформи, то реформа в першу чергу повинна бути спрямована на людину. Що вона дасть конкретній людині, нашим співвітчизникам? І, на жаль, от під таким кутом зору це не розглядається. І те, що сьогодні ми маємо такі серйозні проблеми, які фахівці вже в всьому світі, в тому числі Організація Об'єднаних Націй, Всесвітня Організація Охорони Здоров'я, по відношенню до України називають депопуляція, це дуже серйозно, бо саме ціниться людина. Навіть в разі наявності інвестицій, ну, коли не будуть кваліфікованих людей, не буде тих, хто вміє працювати, створювати кінцевий продукт, і ці інвестиції нічого пане не дають. Пане Анатолію, а з приводу трудової міграції, ну от експерти говорять, що вона це явище характерне не лише для України, а для багатьох європейських країн, начебто нічого поганого немає, люди їдуть за кращим життям, мігрують, отримують досвід. Можливо, хтось і повертається. От сьогодні потрібно, мабуть, створити умови для того, щоб українці, ті ж кваліфіковані кадри, які могли повернутися сюди в Україну вже з величезним досвідом. В сучасному світі, безумовно, таке явище, як міграція, і не тільки трудова, ну, є достатньо звичайним явищем, але ми, в першу чергу, повинні захищати свої національні інтереси, ви розумієте? Бо як ті ж поляки, коли вступили в Європейський Союз, від них також від'їхало порядка, там, по різним оцінкам, до 2 мільйонів поляків. Uh-huh. Як кажуть, вони від'їхали від хорошого до кращого. В Велику Британію, в Німеччину, в Скандинавію. Але зараз те, що відбувається в Україні, це вже загроза на рівні національної безпеки. Бо, як, наприклад, по нашим підрахункам, і це співпадає з міжнародними аналітичними центрами, за кордоном України вже працюють біля 7 мільйонів наших співвітчизників. В тій же Польщі, поляки називають, до 2 мільйонів. 83% всіх трудових мігрантів, які працюють в Польщі, це українці. Середній вік чоловіків десь на рівні 34-35-36 років. Це самий працездатний вік, коли людина могла би на своїй рідній українській землі народжувати дітей, перепрошую, працювати, створювати продукт, сплачувати податки і зміцнювати в цілому нашу економіку. Тому для України ця межа, на жаль, вже загрозлива дуже, бо великий масштаб трудової міграції, де ми втрачаємо кваліфікований персонал, в тому числі вже з таких сфер, як та ж медицина, відток шалений, вона співпадає, як я вже сказав, з етапом безпрецедентної депопуляції, тобто зниження фактичної чисельності. І це для держави така загроза, що я просто вимушений констатувати, що на рівні уряду, президента чи парламенту, чи той ж Ради національної безпеки, я поки не маю, не бачу уваги до цього питання. А вже необхідно формувати серйозні потужні програми, міграційну політику, створення умов для збереження розвитку трудового потенціалу, починаючи з системи профтехосвіти, стимули для робочих місць. І в тому числі питання демографії, щоб не зупинити ці тенденції, бо вони зупиняються не за місяць. Це дуже серйозне завдання, тут роки необхідно напруженої, цільової системної роботи. Тобто негативна ця тенденція запущена, для того, щоб її зупинити, потрібно зробити великий безумовно, клас роботи, безумовно, і це повинна бути стратегічна державна політика. За людей необхідно боротися. Однозначно, бо будуть навіть інвестиції, я підкреслюю, але без кваліфікованих людей вони нічого не дадуть. Разом з тим ми говоримо про робочі місця, які сьогодні потрібно створювати в Україні, але насамперед це має бути оплачувана робота, безумовно. Це має бути достойна нормальна зарплата. От, власне, оце поєднання, щоб ці гроші не просто були надруковані, знаєте, щоб вони були підтверджені економічно. Це комплексний підхід і питання соціальних стандартів, бо ми дуже програємо, на жаль. В зв'язку з тим, що немає серйозної, ефективної державної політики з цього приводу. Взяти ту ж знову ж Польщу, у них з 1 січня поточно 2018 року мінімальна заробітна плата десь біля 510 євро. Це практично вдвічі більше, ніж наша середня по державі. І конкуренція дуже важка. І де можна навіть засуджувати наших людей, які вимушені їхати і шукати засоби існування. Необхідно створювати умови на українській землі, умови для робочих місць, для життєдіяльності і так далі. І це знову ж повинна бути не популістська політика, не декларації. Це повинні бути чіткі програмні кроки, які в першу чергу повинні бути спрямовані на активізацію економіки, промисловості, робочих місць. За кожне робоче місце необхідно боротися, як роблять всі розвинуті країни. І, на жаль, от як приклад,
він мені дуже не подобається. Ще в квітні місяці ми вимушені були провести ту дискусію в трикутнику Кабінет міністрів, роботодавці, профспілки, де вимагаємо від уряду провести в першому півріччі цільове засідання Кабінету міністрів України, де в комплексі розглянути проблематику трудового кваліфікованого потенціалу України. На сьогоднішнє дня ні дати, ні уваги серйозної, ні відповідальності до цього питання немає. І нас це дуже турбує, бо вже є деякі, скажімо так, прогнози, що до 2050 року в цілому загальна чисельність українців скоротиться десь до 35-36 мільйонів. Зараз статистика нам дає 42,3 мільйона без анексованого Криму. І ми не можемо змиритися з такими прогнозами, з таким майбутнім, бо це знову ж місце держави у світі, це боротьба за нашу самоідентифікацію за майбутнє української держави і українського суспільства. Ну і звісно, річ це насамперед пов'язано з економічним розвитком, оскільки безумовно. Економіка – це створення нових робочих місць. Безумовно. І от в комплексі, життя. Повертаючись до початку розмови про ті ж славнозвісні 35 так званих законопроєктів, про які всі забули вже, про розвиток економіки, я вимушений констатувати, і ця тема відкрита для дискусії, що на сьогоднішній день, в зв'язку з дуже різким зниженням, ну скажімо так, дипломатично ефективності, професійності системи державного управління, інститутів влади, Україна не має жодної серйозної програми, яка спрямована на розвиток внутрішнього ринку, на завантаження нашої національної економіки, на локалізацію виробництва, на імпортозаміщення, на зміцнення інноваційного напрямку розвитку, як роблять всі розвинуті країни. Жодної програми немає. Навіть в тих питаннях, які вже на слуху не перший рік. Як приклад, немає програми оновлення рухомого складу «Укрзалізниці», де пасажирські вагони зношені на 83%, локомотиви на 92%. І ми втрачаємо і статус транзитної держави, і створюємо величезні проблеми вже для наших суб'єктів економіки, особливо для експортерів. Немає програми, а рядом потужна галузь транспортного машинобудування, Крюковські вагонобудівні, Дніпровські заводи і так далі. Так не може бути. Держава повинна мати чітку стратегію, чіткі програми розвитку секторальні і незалежно від політичної кон'юнктури, складу парламенту, чи навіть прізвища президента, це повинно виконуватися, бо тільки так можна досягати результату. Ну, а з приводу стратегії, це, власне, ваша позиція з приводу приватизації, оскільки цього року Міністерство економіки говорить про те, що не виключено продаж кількох підприємств в межах великої приватизації. Ну, по-перше, приватизація, безумовно, це той метод, який дає шанс залучати ефективних власників і інвестиції для розвитку конкретного підприємства. І це головна мета приватизації, підкреслю, це головна мета приватизації для створення конкретно здатного розвитку того чи іншого підприємства, яке заплановано до приватизації. Але головною метою приватизації ніколи не може бути знайти ресурси для покриття дефіциту бюджету. Тобто продати стратегічне підприємство, типа Турбоатому чи Одеського припортового, і за декілька тижнів проїсти це в рамках дефіциту бюджету. Так не можна робити. І в всьому світі приватизація особливо стратегічних підприємств спрямована на те, щоб покращити структуру економіки з точки зору підвищення наукоємних з високою доданою вартістю галузі, залучити інвестиції, модернізувати підприємства, сформулювати конкретні вимоги перед покупцем, інвестором, щоб це підприємство працювало по основному профілю і так далі. Оце головна мета. А ресурс, який отриманий, дуже часто спрямовують не на поточне споживання, а знову ж на підтримку розвитку підприємництва, на модернізацію економіки, тобто на розвиток. І от зараз, коли я бачу ці плани, ці реляції з приводу приватизації, на жаль, оця головна мета там абсолютно не проглядається. Більш того, спроба приватизувати підприємство в умовах війни, в умовах дуже низького інвестиційного клімату і вартості активів, це просто задешево розпродати залишки наших стратегічних підприємств. Такі речі також неприпустимі, і під кожний напрямок, під кожне підприємство повинні бути чіткі програмні дії, починаючи з предприватизаційної підготовки, створення умов для підвищення його ліквідності, вартості
І в основі повинні бути знову ж економічні інтереси держави. І це так робить весь розвинутий світ. І це повинна бути знову ж державна програма, а не просто перелік підприємств, які хочуть продати в цих несприятливих умовах. Стосовно інвестиційного клімату, от закон про, що було ухвалено, постановлення антикорупційного, Вищого антикорупційного суду в державі, ну, по суті, старт дано. От, на вашу думку, можна вважати, що цей старт для тих же іноземців, які готові будуть вкладати сюди? І, власне, сигнал для Міжнародного валютного фонду, який вимагав ухвалення цього законопроекту, а траншу ми досі не отримали. От чого очікувати далі? Ну, те, що таке явище, як корупція, тим більше в таких масштабах, як в Україні, необхідно просто безпощадно знищувати. Це абсолютно так, і це необхідно робити, бо корупція знищує, по суті, економіку, інвестиційний клімат. Коротко кажучи, та держава, яка не спроможна на принципах верховенства права захищати приватну власність, умови рівноправної конкуренції чи права інвестора, акціонера, така держава ніколи не може бути успішною і в тому, що залучати інвестиції. Тому боротьба з корупцією повинна бути жорсткою, незалежно від, знову ж, кон'юнктури, прізвищ і статусу. Але в той же час от та система, яка сьогодні створюється в Україні під тиском, підкреслюю, наших міжнародних партнерів, НАБУ, Національне антикорупційне бюро, САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура і сьогодні Вищий антикорупційний суд, це створено, скажімо, прямо під тиском наших партнерів, включаючи там вимогу, щоб із цього не буде транша МВФ там, чи щось інше. І, відповідно кажучи, це не є для України позитивно, бо це означає, що ми втрачаємо частину нашого суверенітету, бо нас примушують робити, приймати необхідні закони. І Б, це означає те, що в державі немає ні політичної волі, ні відповідальності серйозно боротися з цим явищем, як корупція. Бо існує ж паралельно система, яка відповідно Конституції повинна виконувати ці завдання. Генеральна прокуратура, система правова, судів, це Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки і так далі. Тому, відверто кажучи, коли та система залишається незмінною, з її вадами, включаючи корупцію, відповідний рівень, дуже низький професіоналізму дуже часто, то ця паралельна система, яка створена, я не думаю, що вона дасть серйозні масштабні результати. Але те, що це робиться, це безумовно плюс, це необхідно робити. І, скажімо так, з цього приводу, у нас альтернативи просто не існують. Чи ми будемо боротися з корупцією і маємо шанс створити сприятливий інвестиційний клімат, формувати умови розвитку економіки, якості життя громадян, чи ми будемо надалі занурюватися в ту глибоку системну кризу, яка вже по деяким напрямкам загрожує і нашій державності, і нашій територіальній цілості. Альтернативи боротьби з корупцією немає. І це необхідно робити серйозно, не під зовнішнім тиском, а як стратегічне національне завдання. Так чи інакше, от які у вас прогнози з приводу отримання транша? Адже очікували найближчим часом, до липня місяця, депутати ухвалювали відповідний закон. І тут надання траншу знову переноситься на осінь. Постійно ми переживаємо по-перше, такі, знаєте, перенесення. Знову ж, черговий скандал, ви ж бачите, там невідомо, звідки з'явилася оця славнозвісна правка, що по всім раніше відкритим справам по корупціонерам апеляції по цій справі будуть розглядатися в стандартній судовій системі, в існуючій судовій системі. І це створює величезні, знову ж, корупційні ризики. Я ще не знаю, як на це відреагує міжнародна спільнота, Венеціанська комісія, МВФ і інші. Я думаю, що там будуть проблеми з цього приводу. А по-друге, те, що стосується необхідності самого отримання самого траншу, то мова йде про максимум мільярд доларів в цьому році. Ця сума, скажімо так. Ну, для зрівняння, в минулому році наші трудові мігранти, це дані Національного банку, в вигляді переказів направили в Україну 9,2 мільярда доларів. Тобто свої заробітки. Тобто українці, які за кордоном. За кордоном направляють на підтримку своїх родин і так далі, і так далі. Тобто цифри навіть не зрівняні, це перше. По-друге, не можна далі проводити політику, коли ми боремося за транші, для того, щоб отримати транш для повернення старих боргів. Це тупіковий шлях. Борги необхідно повертати з рахунок зростання ефективності економіки, її результатів. Бо це коло не можна ніколи потім буде розірвати. І на період до 2022 року, от
18-22, наші загальні зобов'язання по зовнішнім платежам, як за кредити, так і за їх користуванням, 29 мільярдів доларів. На сьогоднішній день золотовалютні резерви України десь порядка 18 мільярдів, тобто величезні загрози. І замість цієї запеклої боротьби за транші МВФ необхідно робити те, про що ми казали спочатку. Виходити з кризи на основі створення умов для реалізації того безпрецедентного високого потенціалу, який є в Україні. Інтелектуальний, кадровий, природний, географічний, промисловий і так далі, так далі. Оце те, що повинно бути в основі наших подальших дій. Туди буде вихід. З приводу реальності є ще одна умова, про яку так трохи залі замовчують. МВФ вже вимагає підвищити ціни на природний газ для людей, для населення. Я вважаю, що це неприпустимо. І це не популізм. Ми, коли розмовляємо з експертами Міжнародного валютного фонду, а повірте, там дуже кваліфіковані люди, запитуємо, як ви можете вимагати в умовах такої низької платоспроможності громадян України підвищувати знов ціни на газ для населення, коли навіть по даним Організації Об'єднаних Націй 60% людей в Україні живуть нижче межі бідності. Тому за це необхідно боротися. І МВФ дуже часто каже, що з ними навіть цю дискусію не ведуть. Я вважаю, що в цих умовах підвищення цін на газ неприпустимо. Необхідно вдосконалювати соціальні стандарти, адресний соціальний захист. Тут є над чим працювати. Вдасться відстояти українську позицію, все ж таки не підвищувати ціни? Це буде залежати від тих, хто веде переговори, в першу чергу, урядова сторона. Я маю надію, що вони, люди, ще не втратили залишки відповідальності. І результат повинен бути в вигляді балансів, включаючи баланс наших національних інтересів. Дякую за розмову. Анатолій Кінах, президент Українського союзу промисловців і підприємців, був гостем нашого ефіру. І дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. І далі побачимось. Дякую.